Об'єднані молитвою. Сьогодні в Миколаєві пройшов перший молитовний сніданок. Його організатором виступила голова обласної ради Ганна Замазєєва. На захід запросили керівництво міста та області, а також духовенство різних конфесій. На вранішню трапезу політики, чиновники та панотці зібралися у холі сесійної зали обласної ради, прочитали спільну молитву, поділилися думками та послухали церковний хор. Подібні заходи планують проводити щоквартально, бо, на думку учасників молитовного сніданку, без віри в Бога можновладці не зможуть покращити життя громади.